цілість нашого кіноклубу буде полягати в тому, щоб в першу чергу показувати фільми, які вже відбувалися, які зареєстровані в цьому докудейсі. От і крім того, всі вони на правничу тематику, відповідно, у нас розраховане залучення ще різних експертів з правових питань. Сьогоднішній кінопоказ він про волонтерів. Ця тема нас теж хвилює, тому що ми в нашій бібліотеці займаємось також волонтерством. Саме інструктором нашої батареї поставили п'яничку, який не знав, що таке йод і зеленку, як відрізнити. Туди-сюди, якби по життю я стикався з медициною часто, бо в сім'ї багато медиків є, і якби тягнув. Скажімо, як перше бойове хрещення було, це був дідок дуже сильно порваний осколками. І мене був штупор, не знаю, секунд 5-10. Я став просто. Пройшов час і вже пішло на автоматі. Велика проблема є з медиками, які хоча б щось знають, як в зоні поліції. Нема. Сам медик, якщо брати бойові дії, це в першу чергу є бойова одиниця. Так само якби стріляєш з автомата і снаряди подаєш. За останні 4 місяці визвали їдьте бігом зранку, получайте медикаменти. Ну а нам з місця де ми розташування урану треба пиляти 8 кілометрів по болоту. Приїхали, дали нам корвалтап. 2 упаковочки марганцовки. Такі як то з-під вітамінок, знаєте, ці шипучки, невеличка колба, формідрон від головного болю, теж 2 упаковочки. Це для якої кількості бійців? 180 на спортивному. І 5 бутилочок від зрощу. І все це було термін придатності, який кінчився 7-15, 9-15. Есть порыв совершать эти поступки. Если у кого-то этих порывов нет, мы просто-напросто не должны человека просто-напросто. Если бы там были еще одни руки, мы бы, возможно, этого Диму спасли.